Як рухається впровадження медичної реформи на Харківщині, розказав журналістам заступник голови області Михайло Черняк. Цифри вражають. Свого лікаря обрали та підписали декларації більш ніж 1,5 мільйона людей. Щотижня ця цифра зростає на 23-25 тисяч. Про стан справ у медичній сфері області дивіться далі. За словами Михайла Черняка, є райони області, де кількість підписаних договорів зі своїми сімейними лікарями сягає 80% від кількості жителів. Загалом по області свого лікаря обрали 50% населення. За підрахунками обласної адміністрації, за такими темпами до кінця року ця цифра може наблизитися до 100%. Приходять і кошти на пацієнтів. Середня сума, яку Національна служба здоров'я виділила на кожного пацієнта на Харківщині, становить 750 гривень. Зрозуміло, що всі центри первинки, які надають допомогу на первинному рівні медичної допомоги, сьогодні вже отримують гроші від Національної агенції здоров'я по своїх договорах за тих пацієнтів, з якими вже підписані декларації. Дійсно, є позитив від того, врачі вже це відчувають, це стосується умов праці, оплати праці. І на сьогоднішній день в рази виросли офіційні заробітні плати у лікарів, які вже мають певну кількість лікарів, пацієнтів, вибачте. І що головне, що загальна сума фінансування, які отримали ті центри в межах вже існуючої нашої реформи, це майже там в 1,5 рази більше, ніж вони отримували і мали кошти до цього. Тому так само ми бачимо в цьому позитивні зміни, людям стає зрозуміло, що відбувається. На сьогоднішній день в 2, то й десь більше в рази збільшена була заробітна плата. В середньому лікарі, які набрали певну кількість пацієнтів, отримують оплату за місяць приблизно 15 тисяч гривень. Змінюються і медичні установи. Для центру первинної медико-санітарної допомоги реорганізація є необхідною умовою для підписання договору з Національною службою здоров'я. В районах області на неприбуткові підприємства перетворено 31 з 36 центрів первинної медико-санітарної допомоги. Інші знаходяться в стадії реорганізації. У районах області працюють майже 650 лікарів первинної ланки. В системі «Е-Хелс» зареєструвалися 640 з них. Щодо державної програми «Доступні ліки», вона в повному обсязі працює на сьогодні. Більш ніж 500 000 людей в області отримують ліки безкоштовно або з частковою оплатою, завдячуючи цієї програмі. За більш ніж 2 роки роботи програми статистика говорить про позитивні зрушення щодо здоров'я мешканців Харківщини, говорить Черняк. Дійсно зменшується кількість летальних ситуацій і викликів швидкої медичної допомоги по тих нозологіях, по яких люди отримують ці ліки. За підтримки голови області Юлії Світличної триває будівництво амбулаторій в сільській місцевості. Все йде за планом, повідомив Черняк. Вже розпочато будівництво. Всього потрібно 50 амбулаторій в області. Перші вже договори вже підписані з підрядними організаціями і роботи вже розпочалися, вже фактично виконуються. Тому ми вбачаємо, що до кінця поточного року близько 10 амбулаторій по області ми маємо вже збудувати і розбудувати. Решта буде закінчена, безумовно, на там, початку, перший-другий квартал наступного року. Фінансування є в повному обсязі, гроші є, забезпечені. Тому люди дуже чекають цього на селі, дуже важливо, нові умови. Амбулаторія, ще раз нагадаю вам, нова типова амбулаторія, вона зі службовим житлом для лікаря. Щодо будівництва нового онкоцентру, який планують побудувати за ініціативи губернатора Юлії Світличної, то наразі йдуть проєктні роботи. Проєктувальник визначений. Кошти на ці роботи виділені сесії обласної ради. Анна Почапська, Дмитро Позняков, вечірні новини.